Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про вибори. Про те, як люди роблять вибір на користь красивих кандидатів, на користь партій, які багато обіцяють, або невідомо як. І от про це нам розповість Снитько Дмитро, політолог, кандидат філософських наук. Доброго дня. Доброго дня. Пане Дмитре, скоро вибори, і вибори в Україні такий стан перманентний, напевно, як і в будь-якій демократичній країні. Розкажіть, будь ласка, яким чином люди, в своїй масі, обирають своїх, не знаю, обранців, вибачте за тавтологію, депутатів, президентів. От як це відбувається? Чим керуються люди зазвичай? Передусім тут треба говорити про таке поняття, як політична культура. Тобто у нас в Україні вона своя, в кожній країні є певні особливості, тут і традиції, можна брати до уваги і попередні політичні системи. Умовно кажучи, наше не так далеке радянське минуле, воно дає певний відбиток на світогляд нашого народу і, відповідно, визначає преференції виборців на виборах. Але якщо подивитись трохи ширше, то мені здається, тут можна говорити і про загальнокультурні або цивілізаційні зміни, які відбуваються в наш час. І, наприклад, якщо подивитися на те, як змінювалися президенти України, то ми можемо побачити певну еволюцію загалом електоральних вподобань наших виборців. Мовно кажучи, якщо взяти Кравчука і Кучму, то це люди, які представляли, власне, ще радянський світогляд. Віктор Ющенко – це вже прагнення якихось змін, прагнення відійти від того стереотипу. А Віктор Янукович – це був такий, мені здається, сигнал до прагматизму, прагнення здобути такого господарника міцного. Це знову-таки був етап відходу від якихось ідеалів і символів, мається на увазі, якщо говоримо про Ющенко, національно-патріотичних. А Петро Порошенко, власне, став президентом України якраз знову-таки через те, що він протистояв Януковичу як, власне, новатор і той, хто прагне рухати країну вперед. Але прийшов і його час, і сьогодні, скажімо так, на мою власну думку, прибічники Петра Порошенка можуть сприйматися як аналог тих прибічників, які були у Віктора Януковича в перші роки Помаранчевої революції. Тобто вже зараз ті, хто 5 років тому були новаторами і рухали Україну в Європу, сьогодні вже розглядаються як традиціоналісти, патріоти, люди, які відстоюють національні символи, традиції і так далі. Добре, вибір на користь сьогоднішнього президента країни – це що таке? Це спроба зламати систему, тому що нинішній президент не вписується в жодні з тих стереотипів, про які ми щойно говорили. Тут якраз цей момент Володимира Зеленського, на мою думку, є показовим в плані демонстрації цивілізаційних трансформацій, які відбуваються. Не хочу бути занудним, але тут треба згадати такого відомого дослідника Маршала Маклюена. Він говорив про так звану галактику Гутенберга, світ діалогу, комунікації, який, зокрема, викладений на сторінках книжок. Так от, він констатував, що, власне, кінець 20-го століття показує нам досить яскраво кінець цієї епохи. Цілої епохи, яка тривала, скажімо так, тисячоліттями в нашій культурі. І на зміну книжковому сприйняттю реальності, діалогу і комунікації через теоретичні поняття в тому числі, приходить інша форма комунікації, в тому числі комунікації електорату і політика, за якого він готовий проголосувати. Це дуже просто передають сучасні дослідники таким терміном, як кліпове сприйняття реальності. Тобто, я працюю зі студентами, і, чесно кажучи, мені їх часто важко заставити щось прочитати. Їм легше подивитись якісь картинки, презентацію, якийсь відеоролик. І так само, відповідно, працюють сучасні виборчі технології. Тобто,
Ми на прикладі Зеленського, на мою думку, спостерігаємо саме ось цю трансформацію. Тобто, навіть якщо взяти дебати, якщо ми згадаємо Порошенка і Зеленського, ми можемо підкреслити, що Володимир Зеленський, той перелік питань, які він поставив, вони були скоріше риторичними і такими загальними. Да? Чому в світі існує смерть? Або чому люди старіють? Або чому небо синє? Да? Або чому небо синє? Тобто це були питання, поставлені не для того, щоб почути на них відповіді, а якраз для того, щоб створити певний образ себе і свого опонента. І ось ця картинка, цей образ за допомогою таких технологій призводять до таких результатів, які ми зараз маємо. Добре, тоді як людям, які йдуть на вибори і свідомо хочуть щось змінити в цій країні, як їм обрати тоді свого кандидата, свою політичну партію? Якщо ми спостерігаємо цей кіношні якісь штуки, да, по телебаченню, правильно, з новин, з передвиборних кампаній, якщо нам вкидають різні гасла, то як же ж от мені, звичайній людині, яка хоче в цій країні гарного майбутнього, гарного сьогодні, як обрати свою політичну силу або свого кандидата? На що мені звернути увагу? Ну, передусім, треба читати біографію кандидата і ознайомлюватися з тою програмою дій, яку він пропонує конкретно. Тому що, зокрема, якщо говорити про Володимира Олександровича, однією з проблем його передвиборчої кампанії було те, що він якраз конкретних кроків реалізації програми не називав. І зараз ми спостерігаємо цю проблему, що то в уряду виникають проблеми із пошуком, скажімо так, оптимальних кандидатів, так само проблеми з пошуком якоїсь вироблення стратегії, тим більше це стосується нашого президента, він часто не відповідає конкретно на питання і чіткого бачення перспективи немає. Власне, він сам зізнавався, що я не стратег, я мислю тільки тактично, бо в мене ніби немає часу. Тому мені здається, все-таки аналіз, один мій хороший знайомий психіатр, він сказав так, що передусім треба думати. От думати це рятує людей від багатьох помилок, в тому числі і в політичному полі під час виборів. Тобто, якщо наш вибір свідомий, і ми чітко можемо самі собі відповісти на питання, чому я хочу віддати свій голос за якогось кандидата, то ось це і буде, на мою думку, правильний вибір. Він може бути різним, але ставитись до цього треба відповідально. Ну, дивіться, коли, наприклад, обирали Януковича, да, всі прекрасно знали про його минуле, його біографію. Тим не менш, за нього проголосувала там більшість громадян нашої країни. Історично чи з політичної точки зору притаманно все ж таки українцям думати? Ну, я думаю, що думати притаманно усім людям. І помилки роблять люди різних націй, різних політичних культур. Ну, зокрема, вибори в Америці і прихід до влади Дональда Трампа теж дехто вважав якимось цирком на дроті, те, що у нас називають. Так, і зараз ми бачимо, що Америка має багато проблем всередині країни. І, тобто від цих помилок не застрахований ніхто. Власне, я думаю, що це і мав на увазі Вінстон Черчилль, коли казав, що демократія погана, але просто, що ми кращого ще не вигадали. І тут я, в принципі, згоден, що демократія хибує тим, що тут є багато ризиків політичного характеру, коли, тим більше за умови використання сучасних мультимедійних технологій, до влади може прийти абсолютно випадкова людина. І якщо говорити про Януковича, то, на мою думку, більшість людей тоді зробили свій вибір якраз несвідомо. Я згадую свою бабусю, яка готова була проголосувати за Віктора Федоровича, тому що він їй здавався красивим, він їй підняв пенсію на 100 гривень, власне, цього хватить. А Юлька така паразитка, казала моя бабця. Та Юлька теж симпатична. Ну, а вона їй була не симпатична. Тобто ви бачите, що тут відбувався вибір просто на тому, що хтось просто не подобався, а хтось визивав якусь симпатію. Це якраз той приклад вибору несвідомого, тому що тут абсолютно нічого не сказано і не продумано в
плані того, як буде, наприклад, додаватися пенсія, звідки візьмуться гроші на це і так далі. Ті ж самі 4 тисячі доларів вчителям обіцяні, так, ну, всі нормально мислячі люди розуміли, що це нереально. От якраз згадали про Юлію Володимирівну, тут хочеться, ну, приклад на ній, але навколо неї. Є політичні партії, як в Україні, так і в Дніпрі, да, політичні сили, які весь час намагаються пробитися там до політичного там Олімпу, так? Там, чи то Юлія Володимирівна весь час хоче стати президенткою, але в неї щось, ну, не виходить. Чи то в нас є політичні сили в Дніпрі, там, хто там, лідер якої хоче стати весь час мером, але в нього так само не виходить. Не будемо його називати. От через що таке трапляється? Що в них не так? До чого вони не дотягують? Що вони завжди залишаються там другими або, ну, третіми? Хоча давайте про других поговоримо. Ну, тут знову-таки треба говорити про те, що виборці діють загалом несвідомо, як правило, тобто не усвідомлено. І тому якісь стереотипи, навіть ті, що можна назвати архетипами, ті, що записані у нас там з дитинства, в культурі, в культурних кодах і так далі, вони впливають на наш вибір. Ну, якщо говорити про деяких кандидатів з Дніпра, так, то, ну, без усяких засуджень, національна приналежність може мати значення для виборців. Або, наприклад, віросповідання і таке інше. Для нашого народу, на жаль, це дуже важливий якийсь момент. Так само, як колись в Сполучених Штатах стало дивом те, що темношкірий Барак Обама став президентом, так само і у нас може статися диво, що, наприклад, людина з походження з іншої країни стане мером Дніпра. В принципі, таке можливо. Але ці моменти впливають. Знову таки, якщо брати Юлію Тимошенко, так, то у нас все-таки політична культура тяжіє до патріархальності. Тобто має бути чоловік сильний, іноді різкий у висловлюваннях, що, до речі, часто практикує наш діючий президент. От якщо взяти нашого мера Бориса Філатова, так, іноді йому приписують якесь хамство, ханжество і так далі. Але мені здається, це продумана технологія, яка має показати якраз рішучість, здатність бути певним батьком, вирішувати питання просто, швидко і так далі. От люди йдуть за цими стереотипами, культурними кодами, я думаю, вони впливають все-таки на їхній вибір. І саме тому Юлія Тимошенко, як жінка, я сподіваюся, що в нашій країні все зміниться, і ці моменти не будуть мати значення, але я думаю, що все-таки те, що вона жінка, зіграло проти неї на виборах. Навіть якщо вона сильна жінка і має сильний характер. Тоді хочеться ще запитати про, ну, так званий чорний, да, чорний піар. От зараз чим ближче до виборів, тим більше це відчувається. Тобто громадяни, напевно, які живуть там своїм власним життям, там, на, не знаю, на городах, там робота, дім, і не спостерігають за цим всім, можливо, вони цього і не бачать. Але ті, хто якби включений в процес, вже починає, ну, скажімо так, накривати хвиля чорного піару. От як з цим справлятися людям? Ви маєте на увазі професіоналів чи звичайних? Ні, звичайних людей. Ну, передусім, і це радять і професіоналам, і взагалі людям, завжди раді перепровіряти інформацію. Тому що вже навіть якщо не говорити про свідоме спотворення інформації, люди просто можуть помилятися. Неправильно порахував нулі і вийшло замість 1 300 000 – 13 тисяч, наприклад, якісь публікації. Так? І при чому я досить уважно стежу за новинами, такі похибки бувають у таких солідних інформагентствах, як «Українська правда» або BBC. Тобто це, в принципі, нормально. А тому кожна нормальна людина має завжди перевіряти інформацію. Тим більше те, що стосується політичних оцих от вкидів, чорного піару. Ну, тут на що треба зважити? Як правило, в таких публікаціях чи випусках новин, як відрізнити, скажімо, маніпуляцію від адекватних новин? Да? Новини, вони завжди спираються на якісь факти. Маніпуляції, і відеосюжети, і публікації, вони, як правило, мають багато емоційних складових. Тому, якщо ми бачимо інформацію в надпотужній емоційній подачі, де чітко протиставлення йде одного кандидата проти іншого, то, скоріш за все, це є маніпуляція.
І тому треба шукати в цьому факти, і або принаймні шукати підтвердження тої інформації, яка подається в такий спосіб. Тобто завжди повинно бути присутнім критичне мислення і перевірка всіх фактів. Я хочу, щоб ви попросити вас до наших телеглядачів, ще в них є час, звісно, до жовтня, до виборів, але тим не менш дати їм якісь рекомендації або поради, як все ж таки зробити правильний вибір на користь тої політичної сили або того політичного лідера, який би, ну, виправдав їх очікування. Ну, я би хотів в якості підсумку попросити все-таки критично мислити, завжди аналізувати інформацію, яку вам подають, яку ви самі знаходите, і думати, власне, про майбутнє. Дивитись на те, що людина зробила, тому що ніхто з нас не впав з космосу, у кожного є свій земний шлях, своя біографія, і це легко можна простежити. В інтернеті інформація є про всіх, в тому числі і про мене. А тому треба аналізувати і все-таки поставитись до вибору зважено. Із відповідальністю за свій вибір, що цей вибір може дати в перспективі через кілька років. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Дякую. Шановні телеглядачі, мені додати більше немає чого. Єдине, що можу процитувати, дуже відому фразу з недавнього часу – думайте. І нехай у вас все буде добре, робіть свій вибір зважено, але якщо він буде неправильний, то навчіться приймати його і відповідати за свої рішення і вчинки. Дякую за увагу, до побачення.